Здравствуйте на канале ТВ5 «Тема дня». Сегодня, 17 июля, отмечается профессиональный праздник этнографов. Именно летом проводятся этнографические экспедиции и мероприятия. Именно сегодня в Запорожье стартовал Шевченко-фест Тарасова Запорожье. У нас в гостях Олег Ткаченко, организатор этнофестиваля, председатель общества просвета имени Тараса Шевченко. Здравствуйте, Олег. Расскажите, пожалуйста, нам об этом фестивале. Ну, фестиваль стартує вперше, але ідея святкування, ідея вшанування Тараса Шевченка виникла два роки тому, коли ми урочисто, громада, просвітянська громада і всі, хто приєднався, урочисто відзначали. 170-ту річницю перебування Шевченка на Запорожжі, саме в родині Булатів, на селі тоді було село Вознесенівка. Де, де зараз знаходиться це на набережній в районі Ринка Вознесенівський, ліворуч від самого ринка. Якщо дивитись на набережну, стоїть там груша. Груша Булатів, Шевченкова груша. Саме там якась табличка, пам'ятка. Таблички там немає. Там є груша і огорожа. Вона огорожена, там є лавочки, можна сісти відпочити, якщо завітати туди. То відповідно, хто захоче, знайде отаким от чином. І от як саме вже села нема, цієї садиби немає, залишилось тільки груша. От але ж це як орієнтир, що там саме перебував Шевченка два тижні. Завітавши до нас на Хортицю, на пороги, на Ненаситись, Дід Поріг, головний поріг на Дніпрі. Ну і ми відзначили таким чином два роки тому, урочисто. А потім визначили, що давайте щороку проводити в рамках фестивалю. Але минулий рік був досить напружений з точки зору захвату ворогами Запоріжжя. І ми не не наважилися на проведення фестивалю. сьогодні. Ситуація тривожна і спокій такий, але більш ми впевно, в якоїсь мірі розраховуємося, що все ж таки нам Культурне вдасться. провести. Культурні мероприятия теж потрібні. потрібні. Обов'язково, але тим більше що стосується Шевченка, бо Шевченко ж нам дороговказ для всіх нас, в тому числі і для тих хто бере зброю в руки, в тому числі для тих, хто допомагає їм, в тому числі -то для зброї. Какі-то строчки, тех, кто... кстати, не приходять а, а, Запорожжя. Ну, приходять, звісно, якщо говорити про Шевченка, який йшов на Хортицю, а після цього написав: а на січі мудрий німець картопельку садить, а ми її купуємо, їмо на здоров'я та славимо Запорожжя, А чиєю кров'ю та земля пилите, вам байдуже, аби добра була для городу. Так, от, щоб німець не садив на січі картопельку, будь-який ворог, то ми повинні дбати завжди з ранку до вечора думати, як боронити рідний край, як возвеличувати рідний край, щоб у нас була стабільність, процвітання і єднання всіх. Мешканців, да. краю. І все буде добре, так. Угу. Вскрите, а в рамках цього етнофестивалю, які мероприятия заплановані? як довго він буде проходити? Саме урочиста частина. Ми починаємо ось всіх згукаємо, всіх мешканців Запоріжжя гукаємо на 17-ту штампу. І відповідно уже по. Відбувається урочисті, урочиста. Урочиста частина відбувається зразу після урочистої конкурсна програма, і цим на вечір закінчується. Наметове містечко ставимо, декілька наметів Где? буде гості там же біля Груші. І потім біля ватри можна ще там поспівати після завершення, десь ближче до 22 години. Наступного дня, тобто завтра, ми плануємо знову ж таки конкурс. А, але він буде коротенький, а хвилина, воно, на, де проходити? Там вже біля груші, uh -huh. хвилин на 40, і після цього включаються спасовці, козацькі забави і все, що з цим зв'язано на козацьку То тематику. Там позволяє, позволяє, так. І одразу ж після цього дуже таке урочисте свято, свято Перуна. Древнє таке свято. У нас є люди, фахівці, святовий Пашник, який е, знається на цьому, який розуміється на цьому, який знає, як правильно святкувати це свято Перуна, воїнів. Е, е, і от починається свято Перуна, і десь годинки-півтори буде е, це свято проходити до 22-ї години. А на... чому ви вирішили об'єднати що... на фестиваль Шевченка? А, а тому, що день Перуна якраз ці числа, 20 е, липня. Кожного року, тому воно само об'єдналося. Угу. І день етнографа, день перуна, перебування Шевченка все склалося. І от вам бачите різноманіття. Ну звісно, конкретно. звісно, оці два тижні в кінці липня. Угу. Так, тому воно все співпало. Але ми вибрали саме на вихідні, щоб це ж людям було зручніше. Тому невеличке зміщення є там декілька днів туди-сюди. Тобто два дні, а третій день. А третій день ми вже на тамже нагородження переможців, і переможці відправляються на до Тарасової скелі на базу алюмінієвого комбінату, на сам острів Хортицю, де відбудеться концерт заключний, і продовження свята Перуна. Нам, в общем, три дня, так, в общем, так. так. Органи... Саме власники бази алюмінієвого комбінату нам допомагають добре, саме в цей третій день організують там нам все необхідне, ми проведемо там концерт для тих людей, які відпочивають на Хортиці. А взагалі, І... какова цель проведення цього мероприятия? Це така, що, э, дивіться, ну, для, як, як для мене, э, я вважаю так, що для християнина, для віруючої людини, Біблія найперша книга. А для українця, етничного українця, принаймні, перша книга повинна бути Дуже. Тарас Кабзар, да, Кабзар Тараса Шевченка. Бо це дороговказ. Ти відкриваєш її кабзаря, і там все написано, як тобі жити. Якщо ти хочеш бути щасливим, заможним, веселим і знати, що тобі, як жити, куди йти і куди рухатись, то все відкривай Кабзар, там все написано. І Щоб бути людиною, звісно, не твариною, а людиною. Бо якщо ти тварина, ковбаска, там оді, одітися і все-таки інше, то це тварина, це не людина. А людина, якщо вона думає і за себе, і за інших, і може саме розвиватися і знаходить себе. Тут вже згадується і Григорій Сковорода, який казав, пізнай себе, да саме велике з його слів, саме велике це для людини пізнати себе. Пізнаєш себе, пізнаєш світ. От Шевченка, Кобзар Шевченка, це якраз а, ця тема. І тому ми в, в, в такому вузькому колі збираємось. Ті, хто а скільки взагалі учасників буде? Не знаю. Ну 200 200-300 учасників я ну, так хто думаю. Ну, дома. Действом, а дійсно да. буде спілка обласний відділення спілки письменників України, тобто поети, э, потім авторська пісня, э, і відповідно тема э, вірш Тараса Шевченка. Вірш власний присвячений Шевченко рідному краю Україні, пісня на слова Шевченка, пісня на, присвячена э, на Тарасу Шевченка рідному краю э, Україні. Далі народна пісня. Інших Пісня на слова інших авторів знову ж таки на цю тему присвячена. буде Журі, хто буде оцінювати виступаючих? Так, да. так журі буде кваліфіковане. Ну, Григорій, Григорій лютий всі знають його в Запоріжжі. Він очолює обласну спілку письменників, також член журі. Так, учасники в основному в Запоріжжі, але є точно вже знаю, що із Харкова будуть, будуть із Києва. Ще поки що далі, ну, ще, Ну, це журі. Журі, як організатор ведучий, який зараз от всі ці документи, вони точно вже знають, хто mm -hmm. приїхав. А я от точно по пам'яті пам'ятаю, що є з Харкова і є з Києва. А які награди получать победителі? Ну а як мінімум диплом Кожен учасник отримає диплом. Переможці також отримають диплом. перше, друге, третє місце і диплом учасника. Тобто ніхто ображений не поїде. Всі отримають диплом раз. Ну і плюс невеличкі подарунки, сувеніри і таке інше. В общем, буде цікаво. Так, буде цікаво. Дякую вам большое. Напоминаю, що у нас в гостях був Олег Ткаченко, організатор етнофестиваля, председатель общества про имени імені Тараса Шевченка. Желаю успешного проведения организаторам фестиваля, ну а зрителям приятных впечатлений. Всего доброго.